поверховий дитячий заклад повинен бути. Спочатку обіцяти інвесторам, що з тої сторони, вон дивіться на озеро, все заманювати, а потім на таку цілу. Ну 16 метрів, це от від цього будинку до цього забору. Так. І це на висоті. Ну як воно буде виглядати? Ну тут ніяк. Ніяк, ну тут ми вже нічого не зробимо. Тут хоча б зробити те, що ми можемо, на щось вплинути. Скажіть, які ще роботи дається глобальні по нашим будинкам? Крім зовнішніх ніяк. А внутрішні, якби підвісні потолки, я бачив там ще. Підвісні потолки, ну зараз їх цепляти який смисл. Ми їх взагалі практикуємо на межі заселення вже. Добре, а скажіть, по будинку кабель там, де йде через комірки, він уже прибраний? Комірки, дирки залатані? Ну, тимчасовий був. Не, в доме, который шел по колясочным. А заделали вот эти отверстия?